200-річчя з дня заснування відзначило село Катеринівка Веселинівського району. Крім святкового концерту, на базі одного з місцевих музеїв відбулась історична реконструкція «Один день з життя німецьких колоністів». Село Катеринівка було засновано німецькими колоністами і носило тоді назву Катерининсталь. На одній з вулиць пам'ять про це встановлено меморіальну дошку. Учасники відтворення історичної події посадили біля неї кущі калини. Ця хвіртка – не тільки вхід до музею хати німецького колоніста, а й вхід до справжнього часового порталу, який перемістить нас на 200 років назад. Перше, що ми бачимо, і це доводить наше переміщення у часі, табличка з найменуванням села та вулиці, звичайно, що німецькою. На подвір'ї – люди в національних німецьких костюмах. Це учасники реконструкції. Ідея виникла давно, ну от, наконец-то ми змогли її реалізувати. И мы хотим воссоздать быт, историю, культуру, традиции, воссоздать один день из жизни немецкого колониста этой колонии. Они увидят ремесла, они увидят занятия, они увидят национальные блюда, национальные кухни. Люди будут рассказывать о секретах ремесла. Місцем для реконструкції стала хата, де майже 200 років тому мешкала родина священика Келермана. Тут же була однокласна церковна школа. Тепер це музей, де представлено побут німецьких колоністів. Створила його місцева жителька. Придбала майже зруйновану хату. Приїжджають люди сюди. Не кожен може знайти свій рідний куточок. В когось він зберігся, а в когось вже його немає. І як доповнення до музею історії села, я знала, що це... Це можна, це треба, щоб було, тому що кожен з нас з роками тягне дужче до твоєї землі, де народився. У кімнаті не тільки предмети першої необхідності. Тут іграшки, зібрані та подаровані нащадками катерининсталівських колоністів. Ними і сьогодні грають діти. Обов'язково в оселі було піаніно. Зберігся один куплет пісні, написаний місцевим колоністом у 1927 році. І в тіфем тає штейтан фіше хаус, доржау дошвас, додмайте херцу ферестер овке. Хоч німці славились на Миколаївщині як гарні ремісники, займались і сільським господарством. Біля хати зберігся старовинний льох, де тримали запаси на зиму. Показали реконструктори і ремесла, а також як господарювали на полі. Наприклад, сушили сіно, на якому потім грались діти. Вирощували колоністи виноград. Збереглись автентичні кошики для збору сонячних ягід. А далі учасники історичної реконструкції побували в центрі села. Там святкували його 200-річчя. Село у нас... многонаціональне, в першу чергу. У нас є село, основано німцями-колоністами. У нас є багато національностей, починає з німців, і молдавани, і румини, які населяють це село. Також є у нас багато людей, які з западних областей України приїхали. Представники обласного центру німецької культури не тільки співали і розповідали про історичне минуле Катеринівки Катерининсталю, а й показали, якими ремеслами славились місцеві колоністи. І на прощання заспівали пісню двома мовами. До побажань щастя катеринівці долучились і жителі, і гості села. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.